Усім привіт! Ви дивитесь YouTube-канал проєкту «Довідка.Інфо». Мене звати Катерина Міщенко. І у цьому відео я покажу вам, чим обладнана моя квартира на випадок вимкнень світла. Під час минулорічних відімкнень світла я придбала чимало девайсів, які допомагали мені пережити темряву. Сьогодні я хочу показати вам дещо з цього. І моя найголовніша помічниця – це зарядна станція. В мене це EcoFlow ємністю 600 Ватт. І мені її з легкістю вистачало для того, щоб пережити відімкнення світла. Найчастіше в мене на 4 години його виключали, але заряд ще залишався. Найперше, що я підключаю, це, звичайно ж, інтернет. В моєму будинку є безперебійне живлення. Ну і також беру подовжувач, його підключаю в розетку до станції. Ну і зрештою можна заряджати телефон, ноутбук, все, що вам необхідно для роботи. Якщо, наприклад, у вас немає зарядної станції, але є безперебійне живлення у вашому будинку, то можна підключити інтернет за допомогою пауербанка і ось такого кабля-перетворювача напруги. Зараз покажу, як це працює. Все доволі просто. Вставляємо пауербанк. Далі беремо роутер в роутер. І все працює. Можна залишатись на зв'язку, дивитись YouTube або ж працювати, якщо вам потрібно. Зараз я покажу, які в мене є девайси для освітлення квартири. Ну, по-перше, це такий от потужний ліхтарик на лоба. Це дуже зручно, можна піти по будь-яким справам, коли темно, взяти з собою ліхтарик. Ось так він працює. Тут є кілька режимів. Так, дивимось далі. Я обожнюю різні свічки, тому в мене є такі аромасвічки, які класно горять. Можна підпалити і влаштувати, наприклад, в блекаут романтичну вечерю. Що далі? Дивимось, в мене є ось такий LED-світильник. Він працює від пауербанка. Що ми робимо? Ми підключаємо його до пауербанка. І от бачимо, він працює. Найприємніше в ньому, що я купила його за 77 гривень. І він, я задоволена ціною і якістю. Він додає такої атмосфери, можна десь щось підсвітити, або якщо вам щось треба, або прочитати, або зробити манікюр, то ось він вам стане в пригоді. Далі, ось такий девайс, світлячок. Ви, ймовірно, бачили такі. Це дуже популярний освітлювач. Він теж працює доволі просто від пауербанка. Одразу, коли ви його живите від пауербанка, він загорається. Він також нормальної потужності. Їх можна використовувати декілька. В мене пауербанк на два роз'єми таких. Тобто можна два їх одразу під'єднати. Що ж, і переходимо до інших девайсів. Хочу вам порадити усім придбати такі світлоповертальні браслети, які просто must-have для кожного українця. В темну пору доби вони допоможуть вам бути помітним у темряві. Одягаються вони ось так. Доволі просто. Ви можете це зробити на ваш верхній одяг, одягнути їх. І нагадаю, що світлі речі в темряві краще видно, ніж темні. Тому одягайте світле, щоб бути помітним на дорозі. А ось такі браслети коштують недорого, десь 50 гривень. Тому придбайте собі. З огляду цих девайсів я хочу показати ось цей ліхтар, який виявився абсолютно безглуздою річчю, тому що він нібито мав би заряджатися від сонячної енергії, але я його придбала минулого року і жодного разу мені не вдалося ним скористатися, тому ось я таке не можу рекомендувати. Напишіть в коментарях, можливо, у вас є якийсь досвід користування подібними ліхтарями, які живляться від сонячної енергії. Поділіться своїм досвідом, можливо, в когось він працює і все добре. Що ж, пішли далі. І наступний пристрій, який я хочу вам показати, це ось таке мультифункціональне радіо, просто моя знахідка. Тут є ліхтарик. Увага, я вперше таке бачу, сигнал SOS.
До речі, доволі гучно, ним можна подати знак, що вам потрібна допомога. В різних ситуаціях під час війни це може знадобитися. Також, звичайно, воно працює як радіо. Під час минулорічних відключень світла часто не було і мобільного зв'язку, тож ми не знали, що відбувається в країні, які новини, всі переживали. І от саме по радіо можна було почути новини або послухати музику, якщо нема чим зайнятися, і потанцювати, наприклад. Цей пристрій працює ще як павербанк. Сюди можна підключити, наприклад, телефон і підзарядити його. Ну і зрештою, саме це радіо можна живити ось таким от чином. Якщо хвилину робити ось такі рухи, то потім можна 3 хвилини слухати радіо. Тобто таким чином ви його самостійно заряджаєте. Що ж, а тепер ми на моїй кухні, і найперше, що я хочу вам тут показати, це ось така аварійна лампа, але для цього мені треба стілець. Ось так. Магія, дякую. Я її придбала цього року, і зараз з вами ми вперше її затестимо. Аж хвилююсь трохи. Це аварійна лампа, яка, по ідеї, має працювати і світити, коли немає. О, працює! Тобто вона працює 2-3 години, як заявляє її виробник, в аварійному такому режимі. Але попередньо їй для цього треба 8 годин заряджатись від електромережі. Давайте просто зараз з вами перевіримо, наскільки вона освітлює наше приміщення. Вимкніть, будь ласка, світло. Що ж, ну, видно. Все видно, якщо б їх була не одна, а 3, наприклад, то ви б точно все бачили так, як зазвичай. Чи задоволена я роботою цієї аварійної лампи, розповім на сторінках у наших соцмережах. Підпишіться, посилання в описі під цим відео. А зараз я вам хочу показати свою найулюбленішу шафку, бо тут зберігається скарб у вигляді ось таких от овочевих консервацій, яких в мене, як ви можете бачити, купа. І є помідор, є огірочки, є кабачки. Також в мене є запас різних каш і круп. Багато дуже макаронів тут у мене, борошно є. Рис є. Також є ось такі сублімовані продукти. Гречка з яловичиною, борщ з яловичиною та квасолею і картопля з яловичиною. Я сьогодні хочу поекспериментувати і щось із цього приготувати, тому що ніколи ще це не пробувала. Давайте візьмемо. Я хочу гречку з яловичиною. Треба нам тепер нагріти водичку, і ми це зробимо за допомогою ось такого пальника, бо за умов відсутності електрики вдома, якщо у вас електроплита, він буде вам дуже допомагати от саме в таких ситуаціях, коли треба щось приготувати. Так, давайте спробуємо. Спочатку наливаємо сюди воду. Чуємо таке шипіння. Все працює. Можна трошки зменшити вогонь. І поки гріється наша водичка, я хочу вам нагадати, як вдома користуватися такими туристичними пальниками, адже вони в першу чергу призначені для того, щоб використовувати їх десь на вулиці, в походах. Використовуйте пальник у приміщенні, де є вентиляція. Зберігайте його подалі від сонячних променів і джерел тепла, камінів чи батарей. Обов'язково провітрюйте кімнату та в жодному разі не встановлюйте газовий пальник на поверхні електроплит або інше обладнання, яке може нагріватися. Так, отже, і поки наша водичка ще закипає, давайте подивимося, що всередині. Розпаковка. Ось бачимо, ось такий пакет. З таким вмістом. Можна заварювати і вливати кріп прямо сюди, але я вдома, в мене є тарілка, тому я пересиплю це в тарілочку. І заливаємо нашу кашу. Треба 350 мл. Тепер накриваємо і чекаємо 10 хвилин. Потім будемо пробувати. Що ж, 10 хвилин вже минуло.
Зараз будемо куштувати цю гречку з яловичиною. Ого, нічого собі, як вона розбухла. Порція. Ну, насправді, як для мене, це завелика. Я зазвичай меншими порціями вживаю їжу, але я думаю, що наїстися буде класно. Зараз спробуємо, чи це смачно, чи ні. На сіль добре, не пересолена, це мені вже подобається. Ну, на смак я вам скажу, що не гірше, ніж самому готувати. Реально смачно. Я очікувала меншого від цього їдла. І ще одна важлива річ, яка вам просто необхідна під час блекаутів, це теплі речі, які будуть вас гріти, якщо немає опалення. У мене є грілка, ось така. Також в мене є теплі шкарпетки і теплий одяг. І у цьому мені точно буде тепло та затишно. Що ж, цього року, як і минулого, росіяни, вочевидь, спробують занурити усіх нас у темряву. І наша з вами задача – вистояти, не зламатися і не підкоритися. І для цього створюйте навколо себе атмосферу, яка допоможе вам з мінімальним стресом пережити цей блекаут. Це не важко, все залежить від вас. Дякую, що дивились це відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, а в коментарях напишіть, який девайс вам сподобався найбільше, що собі плануєте придбати, і обов'язково не забудьте підписатись на канал. Ну, а я вже трошки відпочину.